Найбільша станція дегазації в Україні потужністю 3 мегавата з'явиться на міському сміттєзвалищі навесні наступного року. На полігоні «Дальницькі кар'єри» представники мерії та інвестора заклали символічну капсулу часу, що передує будівництво об'єкта. Після багаторічних пошуків мерія все ж таки знайшла охочих побудувати спеціальний комплекс. Станція дегазації – це перший етап на шляху до будівництва сміттєпереробного заводу. Первый завод – это дегазация, капсулу, которую мы сегодня заложили. Вторые два завода являются более комплексными и более масштабными. Я думаю, что после реализации уже первого проекта это будет, как было сказано, уже этой весной. Мы надеемся, что мы сможем с вами вместе все открыть уже на этом месте новый завод в городе Одессе. После этого мы уже планируем тогда совместными усилиями переходить ко второму и к третьему заводу. Ідея проекту – добудувати електроенергію через утилізацію газу метану, який утворюється на сміттєзвалищі. Після того, як газ закінчиться, це приблизно 10-15 років, за оцінкою експертів, на звалищі побудують два заводи, які будуть сортувати, переробляти і утилізовувати сміття з отриманням енергії. Інвестор каже, що повна реалізація проекту вимагає багато часу та грошей. Перший етап дегазації – це орієнтовно 5-6 мільйонів євро. Це перший етап. Подальші етапи – це дуже складний комплекс робіт, який може коштувати десь порядка 100 мільйонів євро. Це дуже тривалий процес підготовки до впровадження цього проєкту, розробка самого проєкту, вибір технології. Цей процес може тривати там біля 2 років. Навесні 2020 року станція дегазації повинна запрацювати та вийти на свою проєктну потужність. Спеціальні машини італійського виробництва постачатимуть 25 тисяч мегаваттів на рік. Цю електроенергію інвестор буде продавати за зеленим тарифом 12 євроцентів за 1 кіловатт. Його можливий дохід становитиме 3 мільйони євро на рік.